Приємна подія для громади села Рокосово, хороший подарунок для місцевої школи – все це про передачу сучасного шкільного автобусу. При співпраці спільної команди депутатів різних рівнів можна багато чого досягнути у плані розвитку громад. В цьому переконаний депутат обласної ради Мирослав Білецький. Село надзвичайно велике, дітей багато, і хороший автобус дочекалися. Тут участвував сільський бюджет, субвенція з державного бюджету. Автобус сучасний, є ремені безпеки, є сигнал для водія, цікавий, хороший автобус. Ми, як депутати, давали обіцянки, коли йшли в депутати, і це наш пріоритет, щоб Хущина розвивалася, щоб район розвивався. Головне, щоб у владі були патріоти, які дійсно вболівають за район. Така ініціатива допомагає вирішувати проблему з підвезенням дітей до освітніх установ. Дійсно, питання підвезення учнів до закладів освіти для Хуського району є надзвичайно гострим, адже значна кількість населених пунктів має досить велику протяжність, і в свою чергу учні наших сіл повинні долати до школи відстань, яка перевищує 3 кілометри, а іноді вона сягає 5, 6, а то 7 кілометрів. Дійсно, хочу повторитися, що питання підвезення учнів є для нас гострим, і ряд населених пунктів нашого району ще потребують отримання шкільних автобусів для вирішення таких питань. Окрім громади Рокосова і Рокосівської загальноосвітньої школи, для нас гостро стоїть питання забезпечення додатково ще шкільними автобусами громади Монастирця, Нижнього селища, Копашнева, а також Липецької Поляни. Різні бюджети були залучені на реалізацію цього проєкту. Це і державний бюджет, і місцевий бюджет. Зокрема, співфінансування було забезпечено за підтримки рішення Рокосівської сільської ради, проголосовано відповідне рішення депутатським корпусом з ініціативи Павла Івановича Джуги і Мирослава Золтановича Білецького. Власне, на сьогодні маємо такий результат. Сподіваюся, він буде корисним для нашої школи, для наших вчителів, для наших дітей і забезпечить належне функціонування освітнього процесу. Я це питання виніс на сесію. На тій сесії депутати наші всі віднеслися з порозумінням, і проголосували про виділення субвенції для купівлі даного автобусу 198 тисяч зараз. І було виділено з місцевого бюджету. І, чесно кажучи, з усіх сторін я вдячний депутатам районним нашим, Павлію Назарі Івановичу, Келемину Сергію Івановичу за це, що підтримали нас, і Мирославу Золтановичу Білецьку, який свого рівня підтримав це. Маємо кінцевий результат, який маємо, за що я їм дуже вдячний. Дуже раді, що є в нас цей автобус зараз, бо і дуже багато діточки наші їздять на змагання різного, в область, Хуст, футболісти, в основному волейбольна команда у нас хороша є. І нам треба було постійно наймати автобус якийсь, щоб їх кудись відвезти. Зараз уже ця проблема відпаде сама собою, ясна річ. В селі у нас гарні дороги зроблені, все красиво, щоб вже не було автобуса такого шкільного, щоб дітей довозив, то вже було б якось трошки незручно. Я думаю, що зараз дуже гарно то все зробимо. І ще раз хочу подякувати нашим депутатам сільським, голові села Мирославу Золтановичу, районному керівництву нашому. З розумінням вони поставилися до цієї нашої проблеми і допомогли її вирішити. Дуже позитивно, що саме командна робота всіх тих, хто зацікавлений в розвитку та розбудові Хущини, втілюється в реалізації таких важливих проєктів.